початком російської агресії на території України Закарпаття стало чи не найбільшим осередком скупчення людей. Українці, дім яких зруйнувала війна, шукають прихисток у нашому краї. І тут усім знаходять місце. Як представник територіального органу місцевого самоврядування, хочу сказати, що ми зробимо все можливе для того, щоб надати необхідну допомогу, першу допомогу вимушеним переселенцям на території нашої області в зв'язку з цією ситуацією, в зв'язку з війною, яка трапилася в нашій країні. Багато вимушених переселенців намагаються бути корисними. Зазвичай всі себе ведуть чудово. Є навіть такі прецеденти, що люди самі викликаються допомагати нам, задають питання, що скажіть, будь ласка, чим ми можемо вам бути допомогти і бути корисними. Вже є кілька волонтерів, які на волонтерських засадах нам допомагали. І це, скажімо так, дуже і дуже, на мій погляд, хороша ініціатива. Від себе можу сказати спасибі таким людям. Проте збільшення кількості населення в області може призвести і до збільшення кількості побутових відходів, а екологічна проблема залишається актуальною. Вона завжди була актуальна. Проблема зі сміттям, проблема з громадськими вбиральнями. Ми взагалі люди приїжджі. Да? Це зараз на Закарпатті живемо. Лякає те, що побачили. Смітники такі кругом. Річки нещасні. В смітті скидається каналізація з будинків в населених пунктах. Неначе септик стоїть, але все рівно до річки підійти не можна, смердить аміак. Каналізація, суцільна каналізація. І все це впадає, менші річки впадають у більші ріки і тече до самого Чорного моря. Оце вражає, це взагалі. Коло річки нема чим дихати. Переповнення, особливо ці АВ, мусорники, дуже це, і дуже була замусорена набережна наша. Так, багато, набагато більше мусора появилося зараз. Знаю, що така проблема, і намагаємося та якось сортувати по мірі можливості, але там десь на Пряшівській збираючи пластмасу, син туди ввожить. Дотримуючись простих правил, наприклад, викидати сміття у спеціально відведених для цього місцях, сортувати його, ми зможемо зберегти наші міста чистими. У нас тут все чисто, старається все вчасно прибирати, і самі мешканці дотримуються чистоти. Гостей краю теж закликають берегти природу та екологію. Можу закликати переселенців нашої громади, тимчасових мешканців, бути толерантними, ставитися з порозумінням в зв'язку з склавшоюся ситуацією в нашій країні і максимально культурно, акуратно, чітко і в таких умовах взаємоповаги співіснувати і мешкати.